Сьогодні розповімо про автомобільний підрозділ «Deo Motor», однієї з найбільших південнокорейських фінансово-промислових груп. Компанія була заснована 22 березня 1967 року під назвою «Deo Industrial», а у 99-му ліквідована урядом. Проте окремі її структури продовжили роботу. Їх автовиробник залишив свій знаковий слід в українському автопромі та досі пропонує вантажівки нашим підприємцям і військовим. Її штаб-квартира знаходиться в столиці Південної Кореї – Сеулі, а заводи розкидані по всьому світу. Назва компанії перекладається як «Великий Всесвіт». Далі до вашої уваги 10 цікавих фактів про цей південнокорейський автомобільний бренд. Факт 1. Усе починалося з тканини. Історія створення цієї фірми вражає своєю ризиковістю та везінням. Для отримання першого замовлення засновник Deo купив у Гонконгу чужу тканину і поїхав її демонструвати замовникам. Сінгапурському підприємцю вона і сам Кім Ву Чун так сподобались, що він відразу підписав договір на 200 тисяч доларів. Повернувшись до Кореї, Кім на ці гроші швидко організував виробництво. Купив потрібні верстати і за місяць замовлення підприємця було вже готове. Завдяки здібностям та зв'язкам засновника компанія швидко розвивалася. Незабаром це була вже не фірма, а ціла група компаній, які виготовляли автомобілі та зброю, побутову техніку та електронні пристрої. Факт 2. Без General Motors не було би машин Deo. Історія цієї автомобільної марки почалася 1972 року в Південній Кореї. Будучи однією з чотирьох компаній, яким було дозволено виготовляти автомобілі на території Кореї, компанія Shinjin вийшла з-під впливу General Motors і отримала назву Deo Motor. 1996 року фірма побудувала три великі центри у Великій Британії, ФРН та Кореї. Цей недорогий, але якісний і надійний автомобіль почав поступово підкорювати європейський автомобільний ринок. Після фінансової кризи у 1999 році компанія Deo оголосила про своє банкрутство, а пізніше її підрозділ з виробництва легкових автомобілів знову повернувся під крило американців із назвою General Motors Deo Auto and Technology. З 1 березня 2011 року ця марка легкових автомобілів припинила своє існування. Факт 3. Перші моделі марки були клонами німців та японців. Ви не повірите, але дебютну Deo побудували на базі Opel Kadett E першого покоління. Вона продавалася з 1986 року під назвою Le Mans. Незабаром заводи з її збирання були перекинуті з Кореї до філій в Азії та Європі. У 1995-му модель пережила кардинальну модернізацію та отримала нове ім'я Nexia. На експорт до США і Канади автомобіль йшов під назвою Pontiac Le Mans, а у Європі продавався як Deo Racer. Того ж року вона з моделлю Espero на шасі Opel Ascona від італійського дизайнерського ательє Bertone вийшла на німецький автомобільний ринок. Далі був мікроавтобус Tico, уніфікований по кузову Suzuki Alto. З 1988-го він випускався в Південній Кореї, а з 1996-го – в Узбекистані та продавався на українському ринку. 30 років тому було налагоджено виробництво седана Prince та його комфортного аналога Brookham на базі Opel Senator. Факт 4. Таврія була найдоступніша в колишніх країнах СРСР. Коли 1997 року Запорізький автомобільний завод склав мізерну тисячу Таврій, американський General Motors саме здійснював експансію на території колишнього СРСР. Його дочірня південнокорейська компанія Deo домовилась з українським урядом, що володів 81% акцій заводу. Серед виставлених Кабміном умов було осучаснення виробництва на 150 мільйонів доларів, а також модернізація Таврії. Вивчивши авто, корейці дійшли висновку, що воно потребує більш якісного виготовлення та збирання. Вже в 1998 році на українські дороги виїхала Таврія Нова спільного підприємства «Автозаз Deo» за 4 тисячі доларів. Для цього стара версія зазнала 309 змін. Вона відрізнялася, наприклад, витонченим спойлером зі стоп-сигналом, ідеальним фарбуванням, масивними дзеркалами, більшою панелю приладів з дашком та бічною підтримкою сидінь. Люксові модифікації за 300 доларів отримали штатну музику та інші ковпаки коліс.
двигун «Таврії Нове» отримав більший на 100 кубів двигун МЕМЗ-2457. Згодом додалась 1,3-літрова версія МЕМЗ-301. А всередині нульових серця «Таврії» адаптували до норми токсичності Євро-2. Концерн «Укравто» планував припинити випуск «Нова» з початку 2007 року, але саме тоді стався сплеск попиту на хетчбек, який залишався на той момент найдоступнішим новим автомобілем в країнах колишнього Радянського Союзу. Факт 5. На розробку «Ланос» знадобилося 30 місяців і 420 мільйонів доларів. Це був один з перших самостійних проєктів компанії «Део», який спроєктували в співпраці з італійськими, німецькими та англійськими інженіринговими компаніями. Легковий передньопривідний автомобіль малого класу вперше представили на Женевському автосалоні 1997-го. Вже з наступного року його збирали в Україні на Чорноморському заводі автоагрегатів методом великовузлового складання з корейських машинокомплектів. Двигуни потужністю від 75 до 106 кінських сил вироблялися в Мелітополі, Кореї, Польщі та Румунії. У квітні 1999 року з'явилася рестайлінгова модель «Део Ланос 2», що відрізнялася оновленим облицюванням передньої частини, зміненим переднім бампером, новими сидіннями, іншими задніми ліхтарями, покращеною задньою частиною під європейські вимоги, посиленою безпекою та змінами в комплектації. На початку 2000-го було розпочато великовузлове збирання з польських машинокомплектів заводу FSO. За 4 роки налагодили повномасштабне виробництво на Запорізькому автомобілебудівному заводі, яке закінчилось у 2017-му. Факт 6. «Ланос» продавали за ціною магнітоли. Модель завоювала серця мільйонів автовласників своєю надійністю, стилем та доступністю. Вона навіть стала найпопулярнішим вживаним автомобілем серед молоді США у 2016 році. Моделі віддавали перевагу американці у віці від 18 до 24 років, як стало відомо після дослідження автомобільного порталу «Edmunds». Офіційні продажі «Ланос» на території США завершилися ще в 2002 році, проте молоде покоління купляло його саме з пробігом. До того ж, масово. Від початку 2016 року молодняк у США зареєстрував 181 906 автомобілів, які раніше були в експлуатації. З них 7% припадали на корейський «Ланос», 6,2% – на американський «Eagle Talon» та 5,5% – на японський «Nissan 240». Звісно, першу роль у такому виборі відігравала ціна. До речі, 2017 року українців сколихнула новина, що у США один бордовий «Ланос» продають за $77. І це не з аукціону. Факт 7. «Матіс» виробляли у 7 країнах. 1993 року італійське дизайнерське ательє «Італ Дизайн» представило перспективну розробку невеликого автомобіля для молоді «Лучела», щоб замінити модель «Фіат Сіквеченто». Замовнику прототип не підійшов, тоді студія продала його керівництву «Део». За 4 роки доопрацьований зразок пішов у серію під заводським індексом М100. Автомобільчик на базі Tico Alto підкорив покупців іграшковим дизайном, економічними моторчиками в 0,8 і 1 літр, а також ціною. У 2001 році рестайлінгову модифікацію «Матіс» під індексом М150 почали виробляти на заводі «УЗДЕО» в Узбекистані. І саме вона стала доступна на українському ринку. 3,5-метровий малюк зі спорядженою масою більше 900 кілограмів розганявся до сотні за 17 секунд і міг набрати максимальні 144 кілометри за годину. З 2003 року модель отримала автоматичну коробку перемикання передач. Згодом «Матіс» виробляли також у Польщі, Румунії, Індії, В'єтнамі та Китаї. У 2015 році модель отримала нову назву марки «Ревон». В Китаї, де також випускали машину, вона відома як «Шевролет Лечі» та «Баоджун Лечі». Факт 8. 7 років покупцям був доступний бізнес-клас від «Део». Флагман корейського автомобільного виробника випускався у 1997-2008 роках. Дизайн бюджетного лімузину «Леганза», що деякими елементами нагадував ранні «Мерседеси», розробило ательє «Італ Дизайн».
З матеріалів у салоні застосовано дуже якісний пластик, що місцями імітує дерево. А в якості оббивки використовується шкіра. На Леганзо встановлювали 5 типів двигунів. Від 95-сильного об'ємом 1,8 літрів до 2,2 потужністю 133 конячки. Найпотужніша версія розганялася до сотні за 10 секунд і могла порадувати власника максимальною швидкістю 200 км за годину. Хоча була ще й дволітрова версія на 3 кінські сили потужніша, яка до 100 розганялася на 0,2 секунди повільніше, але її максимальна швидкість складала 206 км за годину. В залежності від комплектації, Леганза могла бути на класичній п'ятиступінчастій механіці або автоматичній КПП на 4 швидкості. До основних недоліків бізнес-седану власники відносять недовговічний глушник, слабкі стійки капоту, ненадійну АКПП, відсутність підігріву сидінь, слабку пічку та фари. Факт 9. Не седанами єдиними відомий корейський виробник. Був у Део навіть спортивний родстер G2X, що випускався у Південній Кореї з 2005 року. Блискучий і розкішний автомобіль на платформі Kappa має настільки оригінальний зовнішній вигляд, що в потоці автомобілів дуже виділяється, і не впізнати його неможливо. Салон вельми комфортний та оздоблений у приємних тонах. Задня частина G2X прикрашена двома оригінальними гірками на кузові та білими ліхтарями. Всі гальма дискові, передні з вентиляцією. Двигун кабріолета, що випускався у 2005-2009 роках, має потужність 170 кінських сил. У Сполучених Штатах він був відомий під ім'ям Saturn Sky, а у Європі як Opel GT. Найближчим конкурентом Deo G2X є автомобіль Pontiac Solstice. Факт 10. Deo Trax пропонує техніку для військових. Попри те, що про нові легкові автомобілі Deo в останні роки не було чутно, комерційні новинки таки доступні. Наприклад, в армію Південної Кореї за останні роки було поставлено понад 2,5 тисячі одиниць вантажівок Deo, що стало 60% від загальної частки. Це автомобілі з колісною формулою 4х4, 6х6, танкові тягачі, евакуатори, паливозаправники та шасі для спеціального обладнання. Коли 2020 року Міністерство оборони України оголосило тендер на закупівлю армійських повнопривідних вантажівок на 8-12 тонн загальною вартістю майже 100 мільйонів гривень, окрім звичних МАЗів, Богданів та Кразів, Deo Trax запропонувала модель Novus, яка за якістю та характеристиками відповідає стандартам НАТО. Техніка оснащена перевіреними часом дизельними двигунами Doosan, потужністю від 240 до 350 кінських сил, що працюють в парі шестиступінчастою механікою. А на минулорічній виставці Комунтех 2023 офіційний імпортер марки також представив кілька новинок на платформах Maximus та Dexen. Так, завершуємо добірку цікавих фактів про південнокорейського автомобільного виробника Deo. Ставте лайк, обговорюйте відео у коментарях і радьте чоловічий канал авто близьким.